Новини фронту. Андріївка – це Україна і тепер вже офіційно. Генеральний штаб таки підтвердив, що наші герої відбили село у ворога і тепер закріплюються на досягнутих рубежах. Відомо, що повністю розбито 3-ю штурмову бригаду окупантів, ліквідовано їхнього командира та 3 комбатів. Також знищено багато техніки. Бійці полку Калиновського повідомляють про ще один прорив, і це вже стосується Кліщівки. Щоправда, офіційного підтвердження від Генштабу про звільнення цього населеного пункту ще не було. Проте достеменно відомо про знищення ворожого ППО у районі Донецьку. Зазнав втрат нападник і в морі. Наші воїни пошкодили одразу 2 російські патрульні кораблі типу «Василь Биков». Атакували їх надводними дронами в акваторії Чорного моря. Унікальні кадри підриву з'явилися в мережі і неабияк засмутили окупантів. Поганий день сьогодні видався і в Нестора Шуфрича. СБУ вручило йому підозру у державній зраді. Під час обшуків у нього знайшли не лише комуністичну символіку, але й документ, який доводить співпрацю колаборанта із російським урядом. У ньому йшлося про створення автономії для Луганська та Донецька, і датується він липнем 2014 року. Під ковпаком опинився також Ілон Маск. Комітет Сенату США взявся за розслідування ситуації навколо Старлінку. Бізнесмена підозрюють у тому, що він особисто обмежив роботу супутникового інтернету, аби зірвати атаку ЗСУ на російські кораблі у Севастопольській бухті. Інцидент трапився торік, але зараз ця справа набрала чималих обертів. І наостанок про Міжнародний кримінальний суд. У Києві відкрили польовий офіс цієї установи. І він став найбільшим представництвом МКС за межами Гааги. Відтепер наші прокурори очно співпрацюватимуть з західними колегами у розкритті російських злочинів на території України.